Всім привіт! Нещодавно в мене брав інтерв'ю бразилець. Він запитав, які найбільш дивні історії трапилися з тобою у Бразилії. І я почав пригадувати, одну я йому розказав, а сьогодні розкажу ще більше. Отже, сьогоднішнє відео про дивні історії, які трапляються з іноземцями у Бразилії. Поїхали! Уявіть собі, приходите ви в ЕНЕЛ, це організація, яка постачальником електроенергії тут є у штаті Ріо-де-Жанейро. Оскільки ви переїхали в нове житло, хочете отримати документи на своє ім'я, щоб платіжка приходила на ваше ім'я. Це дуже важливо, коли ви будете оформлювати різні документи, як підтвердження вашого місця проживання. І воно, до речі, навіть більш важливе, ніж контракт на житло. Чому, я не знаю, але дуже часто питають саме цю платіжку, мабуть, тому що її переробити важче, ніж сам контракт, який можна підробити. Отже, прийшов я в цю контору і кажу: добрий день, ось мої документи, ось мій контракт на житло, будь ласка, змініть ім'я, і щоб у мене був контракт на електроенергію на моє ім'я. Вони подивилися, все забили в базу і кажуть: ви знаєте, у вас неправильна адреса тут вказана. Я кажу: де неправильна адреса? У вашому контракті. Я кажу: ні, це правильна адреса 100%. Вони кажуть: ну дивіться, у нас в базі написано, що ви проживаєте по вулиці Парачі, Кунія, номер району такий-то, такий-то, і будинок 000. Я кажу: такого не буває в природі, будинок 000. У мене будинок А3, тобто А3. Вони кажуть: ні, у вас будинок 000. Оператор була дуже серйозна, і я зрозумів, що сперечатися з нею просто немає жодного сенсу. І отже, я сказав: добре, що мені робити? Вона каже: я не знаю, приносите мені правильний контракт, у вас помилка. Отже, я звернувся до ріелтора, через яку я знімав це житло, і вона там недалеко працює. Я думав, що ми з нею просто підійдемо туди в офіс ЕНЕЛу і все пояснимо. Я подумав, що можливо вона не захотіла сильно розбиратися, тому що іноземець і там погано говорю португальською. Але насправді мені ріелтор сказала: слухай, це взагалі така контора, з ними нереально щось домовитися. Давай так, я тобі дам першу сторінку, і там у тебе в контракті просто міняєш першу сторінку, і там буде написано, що у тебе квартира 000, і все. Я такий: серйозно? Так можна? Вона каже: так, можна, так всі так роблять. І вона мені, виходить, так і зробила. Я прийшов на наступний день з новою першою сторінкою. Вона мовчки все заповнила, сказала: все шикарно, все прекрасно. І після того вже платіжка приходить на моє ім'я, принаймні електронна. Тобто, коли я заходжу в свій кабінет ЕНЕЛ, я бачу, що там моє ім'я, все зареєстровано на мій емейл і так далі. Але проблема в тому, що пошта не доставляє цю платіжку фізичну форму паперову, вона не доставляє, тому що такої адреси, за якою вони її відправляють, просто не існує. І в нашому райончику на в'їзді там є поштова скринька спільна така, і туди закидають всю кореспонденцію. І скільки я там дивився, то там приходять платіжки, мабуть, десь на 7-8 будинків з 40, які у нас є, а мабуть інші 30 будинків мають неправильну адресу. Тільки так я можу пояснити, чому інші 30 будинків ніколи не отримують платіжки за світло. Парадоксальна ситуація. В принципі, якщо щось потрібно десь підтвердити, по-перше, я можу показати свій електронний кабінет в ЕНЕЛ, а по-друге, я можу підтвердити, бо у мене ще є платіжка на воду, і там вже адреса правильна. Також ще є інтернет і так далі. Але сам факт, що це було доволі дивно для мене. Також ситуація у Бразилії зі школами. Я не знаю, чи скрізь так, може і не скрізь. Але в нашому місті школи, які є муніципальними, вони дуже бідні, і там дуже багато учнів, мало вчителів, і в принципі навчання як такого немає. Деякі учні можуть в 6 класі вчитися 16 років, наприклад. Тобто паралельно вчаться в одному класі діти, яким 10 років і 16. Це може такий екстрим, але коли різниця 3-4 роки в класі, то це взагалі не дивно, нікого не дивує, тому що дуже багатьох дітей залишають на другий рік. І навіть залишають дітей, які ходять до приватних шкіл. Що для мене є абсурдом, тому що, як на мене, вчителі ставлять оцінку безпосередньо самі собі. Тобто, коли вчитель ставить оцінку 0 балів або 10 балів зі 100 учню, який постійно ходить на заняття, який не тупий, так? Тобто у нього є якісь намагання щось зробити, тобто не просто він сидить, спить в класі, але щось робить, і при тому все одно йому ставлять дуже низькі бали. І коли цей учень не отримує
якусь певну кількість балів, щоб перевестися на наступний рік, то його просто не переводять, лишають на повторний рік. І так вони можуть до безкінечності їх залишати. І таким чином багато хто може школу і не закінчити в Бразилії. Тобто я не знаю, як у нас зараз в Україні, але раніше ми так звикли, що всіх переводили в наступний клас, навіть ті, хто дуже погано вчився, якось з ними проводили якісь бесіди, старалися їм якось допомогти. І вчителі тягнули цих дітей. Вони, можливо, дійсно не заслуговували на високі оцінки, але курс вони то прослухали і більш-менш вони в цьому там орієнтувалися, так, як додати там 2+2. І тому для мене дивно, коли особливо там в 4-му або в 5-му класі можуть дитину залишити на другий рік. А ще в школі була така ситуація, коли вчитель не прийшов на уроки, тому що пішов дощ. Ну і взагалі дивно було, коли в школі, в муніципальній, десь 4 місяці, може більше, плюс-мінус, не було вчителя португальської мови. Старий вчитель, наприклад, звільнився або кудись пішов на пенсію, а нового не знайшли за 4 місяці. Я б ще зрозумів, якби це був вчитель англійської мови або якоїсь дисципліни, яка не така популярна, так? Але португальська мова в Бразилії, камон. Мені здається, що немає нічого легшого, ніж знайти вчителя португальської мови у Бразилії. Але ні, це важко, тому що у них дуже низькі зарплати, і в маленькому місті, особливо в курортному місті, в якому доволі дорога вартість життя, і, мабуть, не всі хочуть іти працювати вчителем португальської мови в звичайну муніципальну школу. Хоча, з іншого боку, якщо зайти в ту школу, то ви побачите, що там працюють десятки вчителів, тому я не знаю, чому така ситуація. Можливо, ви підкажете в коментарях, чому так відбувається у Бразилії. Остання історія трапилася нещодавно. Наші друзі придбали собі землю і будуть будувати там будинок. Це десь 30 хвилин їзди від Парачі. І тут є дорога така від Парачі в штат Сан-Паулу через Убатубу. І це дуже важлива дорога, тому що вона йде в сусідній штат, і там іншого сполучення з цією ділянкою штату Сан-Паулу немає, тому що там ідуть гори і інших доріг немає. І коли тут був сильний шторм пару тижнів тому, то дерева попадали і відбулося знеструмлення. У нас також не було світла, десь півдня, наприклад. Але ці люди, які живуть у джунглях, у них там світло виключили дуже надовго. Я не знаю, 2-3 доби не було світла. І місцеві жителі, вони вийшли на трасу і перекрили. Але багато людей просто не потрапили додому, не потрапили в лікарню, бо іншої дороги немає. Це не якась унікальна ситуація. В Україні також люди так роблять, перекривають дороги. Та й в цілому, якщо взяти інші країни, там навіть США, Канада, Австралія, то в них також цілком можливі перекриття доріг і протести дозволені. Повністю, можливо, перекривати дорогу не можна, там коли швидка допомога їде, але люди користуються цим інструментом як варіантом показати якусь громадянську непокору. Але те, що мені найбільше тут мене дивувало, те, що біля Парачі Мірім, тут знаходиться Ангра дос Рейс. Це 2 блоки атомної електростанції, 2 гігавати на добу. Це, в принципі, забезпечує електроенергію 5 мільйонів людей. Тут живе набагато менше в цьому регіоні. І ми зовсім близько знаходимося до атомної електростанції, але парадокс в тому, що тут дуже часто відбувається відключення електроенергії навіть у туристичному містечку, навіть у звичайний день, коли немає дощу, немає падаючих дерев. От сьогодні у нас виключили світло на 4 години, прямо сьогодні, коли я записую це відео. Хоча це виглядає абсурдно, коли в регіоні є атомна електростанція, і люди регулярно сидять без електрики. Дуже-дуже довго, навіть 1, 2, 3 доби. Але виявляється, що місцеві села, вони взагалі ніяк не залежать від атомної електростанції. Тобто ці реактори, які є в Ангра дос Рейс, вони виробляють електроенергію для великої інтегрованої системи Бразилії. А локальна мережа, що там десь в селі або в невеликому містечку біля Парачі, це просто розподіл через НЛ, компанія, яка має не дуже хорошу репутацію з приводу обслуговування клієнтів. І я також продемонстрував в першому прикладі сьогодні, як вони ведуть справи свої. У вас не підходить адреса, просто принесіть мені, я не знаю, аленький цвіточок і все. Нічого не хочуть слухати. Получається не дивна ситуація, коли поруч з АЕС є населені пункти, які сидять цілі дні без електрики. І станція працює при цьому нормально, подає електроенергію, але в загальну мережу.
Ось такі невеличкі дивні факти про Бразилію я згадав. Якщо вам сподобається такий формат, то можливо ще щось пригадаємо. А також я хочу залучити своїх підписників, кому цікаво поділитися інформацією з іншими про Бразилію. Ви можете мені написати на пошту і вислати або лист, який я зачитаю, якщо це буде якась цікава інформація про Бразилію, якісь цікаві випадки з життя Бразилії, або якщо ви хочете, це можна також голосом надиктувати, і можемо якось проекспериментувати в такому форматі, тому що у мене було декілька інтерв'ю, які я хотів записати з нашими підписниками також, але, на жаль, на все не вистачає часу. У мене дуже багато роботи, і я дійсно не дуже сильно замотивований багато працювати над цим каналом, тому що у мене 3 дитини, велика сім'я, потрібно жити в еміграції, якось виживати тут, і $20-30, які дає на рекламі YouTube, самі розумієте, погоди не грає. Але разом з тим мені хочеться надалі надавати можливість українцям інформаційну підтримку якусь здійснювати так, щоб люди знали про Бразилію, яка це чудова країна, яка вона перспективна, і які тут є взагалі можливості для українців, які шукають для себе другий дім, або тимчасовий захист, або місце для постійної імміграції, як би там не було. Українців зараз скрізь женуть, я вже давно про це 2 роки говорю. З Америки, з Європи, скрізь, щось відбувається не те, як якийсь заговір проти українців. Як би там не було, Бразилія до сих пір залишається доволі лояльною країною. Так, тут немає зараз гуманітарної програми, але є також біженство. На біженство подати дуже легко, може зробити кожен, незважаючи на те, які у вас документи, чи є у вас паспорт і так далі, і так далі. А про це у мене є окремі відео, можете ознайомитися на каналі, все це є. І до зустрічі в нових відеороликах. Дякую, щасливо, підписуйтесь на канал, підтримуйте український контент про Бразилію. Всього найкращого.